В'ячеслав Юрійович, ну, у мене таке зауваження до вас з приводу цього проекту рішення. Виносили його на 9 число, потім не зрозуміло, де там взялося 23 на таку дату, яка там, ви знаєте, да, яка є. Не зрозуміло, чого там з 9 стало 23. По просьбі. Так, просьби, мені ваші просьби не треба. Управління повинно розуміти, що, що ви там малюєте. Це перше. Ну, а друге, ну, не ми ж повинні бути ініціаторами, вносити зміни в ті ваші недолугі приписки. Це зрозуміло, так?